Вітаю вас, друзі, в прямому ефірі телеканалу «Миколаїв. Час хвилюватись». І сьогодні ми з вами хвилюємось про державну допомогу громадянам України. Нагадую, що ми хвилюємось в прямому ефірі. Наш контактний телефон 47-63-37. І у нас в студії заступник директора департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної державної адміністрації Таміла Сірбульова. Таміла Володимирівна, доброго дня. Доброго дня. Спасибі, що ви приїхали до нас в студію. Ми раді вас вітати в нашій студії. І, будь ласка, сьогодні ми хвилюємось про державну допомогу громадянам України. На яку саме допомогу від держави можуть розраховувати громадяни України? Ну, система державної допомоги в Україні, вона дуже розширена. Складається вона з державної соціальної допомоги сім'ям з дітьми. Також надається допомога малозабезпеченим сім'ям, сім'ям, в яких є діти-інваліди та інваліди з дитинства. Також це тимчасова допомога дітям, батьки, яких ухиляються від сплати аліментів. Державна соціальна допомога дітям-сиротам і дітям, позбавлених батьківського піклування. Також органи соціального захисту населення виплачують допомогу особам, які не мають права на пенсію, та інвалідам. Є декілька таких допомог, які виплачуються на догляд. Також це наша програма житлових субсидій, різні види пільг, компенсаційні виплати, виплата внутрішньопереміщеним особам – це такий. Тобто це цілий спектр населення, яке потребує саме державної допомоги. Да, а, будь ласка, Таміла Володимирівна, скільки в області мешкають громадян, які потребують державної допомоги? Ну, на сьогоднішній день в Миколаївській області в єдиному державному автоматизованому реєстрі пільговиків є інформація про отримання пільг майже 323 тисячі осіб. А також більше 78 тисяч осіб отримують той чи інший вид державної допомоги. 2,5 тисячі осіб сімей отримують компенсаційні виплати на догляд. В області зареєстровано 8,5 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Також на право на субсидію реалізували більше 140 тисяч осіб. Це на субсидію житлово-комунальних послуг. І вже призначено більше 30 тисячам сімей субсидію на придбання твердого палива та скрапленого газу. Ну і органи соціального захисту населення виплачують ще допомогу дітям з прийомних сімей і будинків сімейного типу. Будинків сімейного типу в нашій області на сьогоднішній день 36, в яких отримують допомогу 221 дитина, і 159 прийомних сімей, в яких допомога виплачується на 307 дітей. Державних допомог багато видів. А, будь ласка, Таміла Володимирівна, чи відбулись зміни у їх наданні? Адже кожна якась частка населення потребує своєї допомоги, так? І, звичайно, що якісь зміни відбуваються постійно, чи ні? Ну, якщо брати за цей рік, то спрощено процедуру надання допомоги малозабезпеченим сім'ям. В плані того, що при наданні документів вже не потрібно надавати довідку про склад сім'ї. Тобто особи, які звертаються за призначенням цього виду допомоги, вони це прописують, склад сім'ї прописують в декларації про доходи. Таміла Володимирівна, вибачте, давайте послухаємо запитання, а потім повернемось до цього питання. Алло? Доброго дня. Алло? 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 Да-да, ми вас слухаємо. Алло, дівчатки. Да, здравствуйте. Можна питання задати? Будь ласка. Я з Новобузького району. Про допомогу онкохворим. Яка може бути допомога і куди звертатися? Спасибі, в даному випадку це державна соціальна допомога, якщо це людина онкохвора і вона
буде отримувати якийсь вид допомоги, це допомога інвалідам. Якщо є вже встановлений якась група інвалідності, то можна звертатись, і людина не має права в даному випадку на пенсію по інвалідності, вона може звернутися до органів соціального захисту населення для того, щоб їй призначили допомогу інвалідам. Жінка, вона з Новобогуського району, куди їй там звертатися, Таміла Володимирівна? Ну, якщо вона мешкає в самому Новобузі, то це звертатись до управління соціального захисту Новобузької райдержадміністрації. Якщо вона мешкає в сільській місцевості, тобто в якомусь селі, там є спеціальні соціальні робітники, то теж до них можна звернутися з цим питанням. І вона отримає державну допомогу, так? Вона повинна написати заяву, і взагалі на містах соціальні працівники, вони можуть визначити право особи. Це може бути не тільки допомога по інвалідності, це може бути допомога малозабезпеченій сім'ї. Якщо прорахувати склад сім'ї і дохід цієї сім'ї, тобто в даному випадку необхідно звернутись, щоб вже освічена людина подивилася, і вона буде вже бачити, на які види державних допомог дана сім'я має право. Угу. Друзі, я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі, ми хвилюємось зараз про державну допомогу громадянам України. Наш контактний телефон 47 63 37. Якщо у вас є питання, телефонуйте. Але я бачу, що телефон змінився. 47 74 72. Все змінюється, друзі, все миттєво змінюється. А ми продовжуємо наш прямий ефір. І, будь ласка, Таміла Володимирівна, повертаємося до видів державних допоміг. Так, з 1 травня, відповідно до закону України про державний бюджет на 2017 рік, всі види допомог, які були призначені до 1 травня, вони були перераховані в зв'язку з підвищенням прожиткових мінімумів. Тобто з 1 травня підвищились прожиткові мінімуми і всі види допомог без звернення громадян, органи соціального захисту населення автоматично перерахували. І вже на 1 травня, в травні місяці, всі отримали їх в нових розмірах. Також в цьому році було внесено зміни до закону України про державну соціальну допомогу особам, які не мають права на пенсію, та інвалідам. В частині доповнення видам допомоги, тобто на сьогоднішній день, ще діти, які втратили годувальника, можуть отримувати теж державну соціальну допомогу. Вона призначається з дня, слідуючого за днем смерті, і призначається, якщо звернення надійшло не пізніше 12 місяців з дня смерті, угу. Так. І виплачується цей вид допомоги дитині до досягнення неї 18 років. Розмір цієї допомоги встановлюється для однієї дитини – це 100% прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Для двох дітей це буде 120%, і троє і більше – це буде 150%. Також в цьому році змінено розмір допомоги по догляду за психічно хворою людиною. Також протягом цього року цей вид допомоги був перерахований, і люди вже отримують його в нових розмірах. Угу. І, Таміла Володимирівна, будь ласка, літо несподівано закінчилось, наступає осінь. А що таке осінь? Це, звичайно, і холода. І час, я думаю, похвилюватись і про субсидію. Будь ласка, чи відбулись зміни у наданні субсидій? Так, 18 серпня була прийнята постанова, яка вносила зміни в ряд законодавчих актів. Набула вона чинності з 19 серпня. Цією постановою змінено період, за який враховуються доходи для призначення субсидій на житлово-комунальні послуги. Тобто, якщо раніше ми брали для призначення субсидій доходи за попередній рік, то з 19 вже жовтня внесено зміни, і
Ми будемо призначати субсидію з доходів на опалювальний період, це з жовтня місяця, враховуючи доходи за перший-другий квартал 2017 року. І вже коли будемо в наступному році перераховувати субсидію на неопалювальний період, то ми будемо враховувати доходи за третій-четвертий квартал 2017 року. Тобто змінюється підхід для врахування доходу. Що стосується субсидії для витрат на придбання твердого палива та скрапленого газу, то, як і раніше, доходи будуть братись за попередній календарний рік. Тобто, хочу сказати, що не потрібно звертатись до органів соціального захисту населення, не потрібно писати ніяких заяв. Тобто, всі, хто на сьогоднішній день є отримувачами житлово-комунальної субсидії, органи соціального захисту населення самі роблять запити як до Державної фіскальної служби, так і до Пенсійного фонду, отримують доходи. І відповідно до цих отриманих доходів буде призначена субсидія на опалювальний період в цьому році і також на неопалювальний період в наступному році. Також внесено зміни в те, що якщо особа, яка отримувала субсидію, померла, то в разі її смерті можна виплатити невикористану субсидію, неотриману субсидію на тверде паливо та скраплений газ особам, які були враховані при призначенні цієї субсидії. Тобто необхідно надати також заяву до органів соціального захисту населення. І хочу нагадати, що ці заяви необхідно було надати до 1 вересня. А якщо їх не надали? Якщо не надали, то тоді субсидія не буде поновлена. Так. Таміла Володимирівна, раніше термін призначення субсидій на опалювальний період становив з 1 жовтня по 30 квітня. А як зараз? Нічого не змінилось? В даному випадку нічого не змінилось. Так і є, з 1 жовтня до 30 квітня буде призначена субсидія на опалювальний період. Але для домогосподарств, які використовують для опалення природний газ або електричну енергію, у них термін субсидії на опалювальний період буде з 16 жовтня до 15 квітня. З 16 жовтня, тобто термін став коротше, так? Коротше, так. Це теж нові зміни? Ну, в даному випадку в минулому році воно теж так призначалось, але ще хочу наголосити, тому що були звернення до управлінь соціального захисту населення, чому розмір субсидії в одному випадку призначається з 1 жовтня, а в іншому – з 16. А в яких випадках субсидію може бути припинено? Бувають такі випадки? Так, такі випадки бувають. І раніше призначена субсидія припиняється у разі, якщо підприємство, яке надає житлово-комунальні послуги, надають органам соціального захисту населення списки осіб, у яких є заборгованість по сплаті за житлово-комунальні послуги понад 2 місяці. І органи соціального захисту населення припиняють надання субсидії до того моменту, коли громадяни приходять, пишуть заяву і надають довідку, що заборгованість погашена. Це лише за житлово-комунальні послуги? Так, тому що субсидія на придбання твердого палива та скрапленого газу, вона призначається один раз на рік. І в даному випадку з підприємствами ми в даному випадку не працюємо. Субсидія на тверде паливо та скраплений газ, вона призначається і виплачується конкретно сім'ї. Також хочу сказати, що в серпні місяці було внесено зміни в плані того, що якщо в особи є заборгованість за житлово-комунальні послуги, і вона менше, ніж 20 неоподаткованих прожиткових мінімумів, то органи соціального захисту населення будуть призначати субсидію.
Тобто в даному випадку, якщо особа є в списку як боржник, але сума боргу не перевищує 20 неоподаткованих прожиткових мінімумів, в даному випадку субсидія не буде припинятись, вона буде виплачуватись і надальше. Також припиняється субсидія у випадку, коли громадяни приховали або свідомо надали недостовірні дані, які впливали на то, на право, взагалі на визначення права на призначення субсидії і також на розмір субсидії. Тобто, наприклад, людина виставляє себе, що вона бідна, а на справі виходить, що вона дуже багата. І в даному випадку також не тільки ці факти. На сьогоднішній день органи соціального захисту населення надають Міністерству фінансів свої бази даних призначення субсидій, державних допомог, пільг, і проводиться верифікація, тобто це перевірка даних, які надають особи для призначення цих видів допомог. А як часто перевіряють ці дані? Ми повинні їх надавати щомісяця. Щомісяця. Так. І в даному випадку виявляються такі не дуже приємні факти, коли особа може звертатися, наприклад, за призначенням субсидії або державної допомоги, як за місцем реєстрації, так і за місцем постійного проживання або тимчасового проживання. Тобто особа може звернутися і за місцем реєстрації, і за місцем тимчасового проживання, коли вона укладає договір оренди з надавачами житла. І в даному випадку в нас вже є задвоєні виплати. Тобто це теж такий факт. Також по результатам верифікації виявляються придбання товарів більше, ніж на 50 тисяч. Ну, дорожче, ніж 50 тисяч. Тобто це теж є приховуванням того, що в даному випадку субсидія не призначається або призначається комісійно, але цей факт необхідно вказувати. От. Також субсидія може бути припинена, якщо сім'я переїжджає за іншою адресою. І хочу ще звернутися, тому що на сьогоднішній день підприємства-надавачі послуг встановлюють прилади обліку. І коли сім'ї надають заяви до органів соціального захисту населення для призначення субсидії, то їх повідомляють. І в заяві є це, що в разі змін необхідно повідомляти органи соціального захисту населення. Виходять такі випадки, коли субсидія призначена без такого облікового приладу, потім він встановлюється, громадяни не повідомляють про це. І виходить, що коли вже через місяць-два підприємство надавач послуг надає інформацію про те, що в такому-то будинку є встановлені ці прилади, то виходить, що субсидію необхідно перераховувати. Перераховувати за минулий період. І це визиває і обурення, але щоб його не було, необхідно встановлений такий прилад, необхідно повідомляти органи соціального захисту населення. Тобто про все потрібно повідомляти органи соціального захисту населення. Про зміни, так. Якщо щось приховав, держава все одне дізнається про це. В даному випадку, так. Таміла Володимирівна, зараз багато говорять про повернення невикористаних сум субсидій. Яка ситуація в нашій області в цьому питанні? Так, це вперше в Україні буде проведена монетизація субсидій. До 1 вересня всі знають, що необхідно було надати заяву до органів соціального захисту населення, де необхідно було вказати особовий рахунок, який відкрито в банківській установі, або це буде на поштове відділення. Тобто всіх органів соціального захисту населення повідомили. Це ті громадяни, які підприємства-надавачі послуг надали в списках до органів соціального захисту населення. На сьогоднішній день із 1823 списків по електроенергії надано заяв до органів соціального захисту населення 81%.
і більше 26 тисяч особових рахунків, по яким є залишок використання газу, це 81% надали заяви до органів соціального захисту населення. Це більше, ніж на 12,5 мільйонів гривень. Тобто підлягає поверненню громадянам на їх особові рахунки. Планується, тому що теж задаються багато питань, в плані того, чому я написав заяву десь в липні місяці і до сьогоднішнього дня немає коштів. Кошти планується виплачуватись десь в жовтні місяці. Чому така ситуація? В жовтні поточного року, так? В жовтні поточного року, так. Тому що до 1 вересня вже ми будемо знати остаточні суми, які підлягають поверненню, які будуть передані до Міністерства соціального захисту населення. Буде відповідно розроблена та прийнята програма, в яку будуть закладені для кожної області та сума коштів, які вона покаже. І вже в жовтні місяці будуть ці кошти виплачуватись людям або на рахунку в банку, або на поштове відділення. Тобто це не чутки, а це реальність. Так. Це реальність. Таміла Владимирівна, є допомога державна, а є пільги. І чи відбулись, будь ласка, зміни у наданні пільг? У нас є ще кілька хвилин. Я думаю, що ми встигнемо про це похвилюватись. Ну, в даному випадку наданні пільг змін не відбулося, так і є, мають право на пільги ті сім'ї, в яких середньомісячний сукупний доход не перевищує 2240. Це не стосується, громадяни знають, це інвалідів війни, учасників бойових дій, чорнобильців першої і другої категорії, вдів чорнобильців, реабілітованих. Одне з цього року є такий вид пільги, як соціальна стипендія, яка надається дітям, які навчаються в вищих навчальних закладах. На сьогоднішній день ми вже надали цих пільг на 7,3 мільйона гривень. 827 студентів і курсантів у нас отримують ці пільги. І з 1 вересня ця пільга буде надаватись вже після проведення звірки з Державним реєстром пільговиків. Тобто соціальна стипендія – це не державна допомога, а це пільга, так? В даному випадку вона йде як пільга, тому що вона обліковується, це грошова пільга, вона обліковується в єдиному державному автоматизованому реєстрі пільговиків. І для того, щоб отримувати таку соціальну стипендію, куди треба звертатись? Теж в органі? Ні, це необхідно звертатись з відповідними документами до... Є в кожному учбовому закладі відповідальна особа. А це безпосередньо в учбовому закладі? Так, да. І вже учбовий заклад надає органам соціального захисту населення список цих осіб, і органи соціального захисту населення вже проводять виплату. І з 1 серпня, якщо до 1 вересня ми приймали ці списки і відпрацьовували їх, ну, просто відпрацьовували списки, то тепер ми будемо проводити звірку з єдиним державним автоматизованим реєстром. І, Таміла Владимирівна, будь ласка, резюмує наше сьогоднішнє хвилювання. Куди людям звертатися, якщо в них виникають будь-які питання, крім нашого звичайно прямого ефіру? Ну, в даному випадку звертатись необхідно до своїх районних міських управлінь соціального захисту населення. Якщо вже там не вирішується, то телефони департаменту – це 37-21-31, це телефон відділу державних допомог і субсидій, і 37-21-25 – це телефон відділу пільг, надання пільг і чорнобильських допомог і компенсацій. І, Таміла Владимирівна, будь ласка, на що в першу чергу ви хотіли б звернути увагу наших глядачів і взагалі мешканців нашої області? Ну, звернути увагу можна тільки на те, коли людина приходить до соціального захисту і заповнює заяву, необхідно задати стільки питань, скільки в людини є,
Тобто, щоб питань не залишалось. Коли людина приходить до соціального захисту і заповнює заяву, а потім звертається і каже, що вона чогось не отримує, в даному випадку, коли людина приходить на прийом до інспектора, вона повинна задати всі питання, які її турбують, і отримати всі на свої питання всі відповіді. І тоді буде точно як в аптеці, так? Ну, розумію. Тамила Володимирівна, спасибі вам, друзі. Ми з вами сьогодні хвилювались про державну допомогу громадянам України за допомогою заступника директора Департаменту соціального захисту населення Миколаївської обласної державної адміністрації Таміли Сірбульової. А зараз, друзі, не хвилюйтесь, адже часу немає. На все добре.